На сувязі відомий український політолог Євген Магда. Вітаю вас, пане Євген. Вітаю, добрий день. Скажіть, як ви бачите ефективність гэтых перамоваў з улікаў таго, што на фоне першага этапу нічога фактычна не вырашылася, больш затое працягваліся бамбёжкі украінскіх гарадоў. Акурат падчас гэтых перамоваў мы бачылі на кадрах, што адбывалася ў Харкаве, но гэта проста катастрофа. Не тільки Харків, ще вчора під час удару по Маріуполю загинула 6-річна дівчинка, і це була вже 7-ма дитина за неповний тиждень російських обстрілів. Це з приводу того, як російські війська не воюють з мирними жителями, з мирними мешканцями. Ілюстрація, так би мовити. Що стосується переговорів, з огляду на останні повідомлення про те, що начебто білоруські війська зайшли на територію Чернігівської області України, то я не знаю, як в такому разі може бути, власне, Білорусь місцем якихось перемовин взагалі. Тобто, якщо білоруські війська приєднаються до агресора, то очевидно, що на території Білорусі нічого проводитись не буде. Лукашенко там присягається в тому, що він цього не робить, але навіть якщо білоруські війська не зайшли, ми поки що це припускаємо. Але з території Білорусі по території України завдавалися ракетні удари. Я думаю, що всі про це знають. І це, власне, підтвердження того, що режим Лукашенка є союзником воєнного злочинця Путіна. Вся логіка. Але зовсім уникати переговорів Україна не стане, тому що вона шукає шанс, шукає можливість для припинення війни, адже гинуть постійно українські мирні мешканці, гинуть наші захисники. Зрештою, загинуло вже понад 5 тисяч російських загарбників, і білоруським військовим непогано було б подумати над своєю долею, якщо вони перетинають білорусько-український кордон. Тому що, як вже неодноразово зазначалось, українські захисники не розбираються в сортах агресора. Вони його намагаються знищити. Евгений, а вот господин Владимир Мединский в своем заявлении говорил о польско-белорусской границе как месте следующего этапа переговора. Насколько такой сценарий возможен? Ви знаєте, насправді не принципово де вести переговори, принципово те, що вони мають досягати якогось результату. Я вважаю, що Росія намагається відігравати в цьому сенсі свій інформаційний порядок денний і говорити про те, що Володимир Зеленський перебуває не в Києві, а у Львові, тому давайте йому так буде ближче, вашим представникам буде ближче. У нас є рішення Верховної Ради, яке забороняє народним депутатам залишати межі Києва. І тому я твердо можу сказати, що понад 300 народних депутатів перебувають в Києві. Хіба що, крім тих з них, хто є прихильниками Росії, хто завчасно втік з території України. З ними ми будемо розбиратися після того, як завершаться бойові дії. Але і Верховна Рада, і уряд перебувають в Києві, і ніяких капітулянських і панічних настроїв в Києві, відповідно, немає. Евген, такое пытанне вы сказали про тое, што ўжо, магчыма, на Чарнігаўскай вобласці ступілі беларускія вайскоўцы. Лукашенко, канешне, і сёння зноўку адмаўляе гэты факт. Разам з тым, мы бачым на тых кадрах, якія распаўсюджваюць украінскія вайскоўцы з допытам палонных расійскіх вайскоўцаў. Яны часамі, асабліва малодшы склад, гэта вось з тэрміновай службы жаўнеры, нават не ведаюць, дзе яны знаходзяцца, бо іх дэзінфармавалі старэйшыя саслужыўцы, афіцэры, кажуць, што яны прыехалі на вучэнні, самі не ведаюць, як яны апынуліся на вайне ва ўкраіне. На ваш погляд, ці беларуская армія таксама можа быць у гэтым сэнсе дэзінфармаваная? Ці вайскоўцы беларускія сапраўды могуць уясніць сабе, куды яны ідуць і што яны будуць рабіць там? Я розумію, що військові люди мають підкорятися наказам, але в українському законодавстві точно є можливість не підкорятися злочинним наказам.
Чи є така в білоруському законодавстві, я, відверто кажучи, не знаю. Це вам краще знати. Але ну, навряд чи, коли майже тиждень палає земля у сусідів, білоруські військові є такими, даруйте, валянками, що вони не знають, що відбувається і куди вони рухаються. Якщо у нас 1000 кілометрів кордону, і військові, очевидно, ну, у всякому разі, керівництво, воно має точно знати. Але я вам хочу нагадати, що ані в 20-му, ані в 21 столітті не те, що Білорусь і Україна не воювали одне з одним. У нас ніколи не було жодних територіальних претензій одне до одного. У нас навіть, якщо хочете, вагомих міждержавних суперечок не було. І якщо сьогодні руйнуються білорусько-українські відносини, то вся провина за це лягає особисто на Лукашенка АГ. Евгений, еще хотелось бы поговорить о перспективе будущего для Украины. И глава Офиса президента Украины сообщает, что президент сегодня выступит перед Европарламентом. И уже знаем, что он подписал документ с просьбой принятия Украины в Евросоюз. По вашему мнению, как может развиваться ситуация и военные действия, агрессия России на Украину может ли каким-либо образом повлиять или ускорить процесс украинской евроинтеграции? Я думаю, що агресія Росії суттєво прискорила процес інтеграції України і до НАТО, і до Європейського Союзу, але я усвідомлюю, що це відбудеться не завтра. Тобто це все-таки процес. Ми отримали потужний імпульс, але виникає питання, якою ціною? Ціною життів наших мирних громадян і наших захисників, ціною руйнування інфраструктури нашої держави. Так, ми будемо йти до Європейського Союзу і далі. Це, зрештою, записано у нашій Конституції. Це одна з цілей України, зовнішньополітичних. Але треба розуміти, що Росія почала проти України абсолютно неспровоковану агресію. І зараз Україна опинилася на вістрі протистояння агресорові, дії якого не приймають в усьому світі. Від баскетбольної, хокейної, футбольної федерації до лідерів Європейського Союзу, НАТО, Великої Британії, Сполучених Штатів тощо. Тобто склалася ситуація, коли Україна протидіє Росії і, ну, якщо хочете, протидіє за весь світ. Так, ніде правди діти. У нас немає, ну, в принципі, домовленостей принципових про надання військової допомоги, але зараз Україна почала отримувати потужну військову допомогу з боку наших союзників. І коли в цьому випадку Путін має тільки одного союзника, пана Лукашенка, то, ну, доля України, ви знаєте, думаю, ви пам'ятаєте слова Лукашенка, який на початку лютого сказав Соловйову підсанкційному про те, що, ну, війна з Україною триватиме 3-4 дні, не більше. Так де? І чому полізли білоруські війська? Чому Білорусь використовується як плацдарм для агресії? Тому що війна мала тривати 3-4 дні? Чесно кажучи, огидно це. Огидно, що людина одна при схваленні своїх підлеглих руйнує відносини між народами, між країнами, у яких 1000 кілометрів спільного кордону, який завжди був мирним. Евгений, еще хотелось бы вернуться к теме переговоров России и Украины и вот поговорить о тех требованиях, так называемых требованиях со стороны России. Мы понимаем, что, как бы, во-первых, требования со стороны страны-агрессора, это уже звучит как нонсенс. А во-вторых, насколько вообще возможно договориться, если сторона конфликта выдвигает подобные требования к Украине? Ну, це їхня переговорна позиція, ви ж розумієте. Я от прочитав, що міністр оборони Росії ініціював в серпні цього року, тобто влітку за 5 місяців, проведення якогось антифашистського конгресу,
Мабуть, вони там будуть ділитися досвідом обстрілу дитячих садків, шкіл і вбивства українських дітей на антифашистському конгресі. Ну Я да, так вот мы тоже с розумію. коллегами обсуждали, был вопрос, кто на этот конгресс может приехать, например, если он международный. Ну, бажаючі знайдуться за російські гроші. Питання не в цьому. Питання в тому, що зараз складається ситуація, за якої поступово в Росії будуть наростати кризові явища. Там є телевізійна цензура, там є, я б сказав, телевізійні фільтри, багато чого такого. Але коли рубль їхній все більше і більше дерев'яніє, коли буде падати купівельна спроможність людей, коли вони будуть позбавлені можливості щось відповідно не просто купувати, а планувати свої відпустки, коли вони не матимуть змоги розрахуватися платіжними банківськими картками, коли вони будуть відчувати себе на території такого, знаєте, гетто, де вони нікому не потрібні в оточуючому світі, а Китай, я думаю, насправді цього лише і очікує. Тоді ми подивимось, які будуть конгреси і які будуть умови. Україна, не забувайте, вистояла під найважчим, найсильнішим ударом, і це, повірте, було непросто. І якщо ви свого часу стежили за ситуацією в Україні в 13-14 роках, то повірте, що емоційний підйом не менший в Україні на сьогоднішній момент, можливо, навіть більший. Тому що справді навіть багато політичних протиріч відсунуто в бік. А озброєна українська армія, в тому числі протитанковою зброєю, набагато краще. І про це свідчать цифри втрат російських агресорів. І 70 бойових літаків, які передаються Україні, це теж не просто так, а реальна можливість продовжувати чинити опір агресору. І я нагадаю лише один момент. Сполучені Штати в військовому сенсі не програли війну у В'єтнамі. Вони змушені були її закінчити через те, що кількість втрат стала неприйнятно високою для держави і для суспільства. Але то, звичайно, в демократичній державі. Росія демократичною не є і навряд чи ближчим часом стане. Спадар Євген все-таки хотів вернуться до гэтых так званых перамоў, бо пазіцыя Крамля досыць выразная ўжо шмат гадоў. Владимир Путин называе кіраўніцтва Украіны фашысцкім, бандераўцамі і гэтак далей, то Александр Лукашенко перыядычна абсалютна такія супрацьважлівыя ацэнкі падае таго, што і хто кіруе Украінай. І вось што цікава, сёння таксама ён пасля гэтых перамоваў склікаў саўбез, на якім казаў пра міратворчую місію Беларусі, якія ўсе, кажучы словамі Лукашэнкі, красаўцы, як яны арганізавалі гэты першы этап на па ягоных словах эфектыўны. Спадар Євген, то пытанне з гэтым. Ці Лукашенко вымушаны сябе так паводзіць, ці сапраўды ён пробуе уседзець зараз, як бы гэта нелепа не гучала, на двух стулах адначасова? Він швидше намагається на двох ніжках табуретки одночасно всидіти. Між ними, на такому шпагаті, знаєте. Ну, ви краще знаєте Лукашенка, ви за ним довше спостерігаєте, так би мовити, більш предметно. Може, він у нас такий гутоперчивий хлопчик, як в книжці відомого класика російського Короленка. Але цяпер у афіцыйнага Кієву адчыніліся вочы на гэтую асобу нарэшце? Ну, я ж не є представником офіційного Києва. Я тільки бачив, що минулого року у нас товарообіг десь відсотків на 30 виріс з Білорусі. І ми його приблизно на 3 мільярди доларів підгодували. Це питання, до якого, я думаю, ми повернемось після завершення війни і після того, як, відповідно, українські політики будуть теж звітуватися, як то кажуть, за гамбурзьким рахунком. А що стосується Лукашенка, то якщо його раніше Путін тримав на короткому повідку, то зараз він його тримає за ошейник. І Лукашенко, здається, просто не розуміє, чи не хоче розуміти, чи створює собі ілюзії відповідні, що він, власне, він на сьогоднішній момент набагато ближчий до того, щоб стати підсудним міжнародного трибуналу, ніж Путін. Тому що Путіна, світовій спільноті буде складно підім'яти. А Лукашенка Путін в разі необхідності здасть як використану пляшку з-під пива якогось там
Ну, Лукашенко да, можа дайці да Беларусь. Гаагі не толькі з-за агрэсіі супраць Украіны меркаваная, таксама супраць геноциду свайго народу падчас апошніх 1,5 года. Ведаем, які ўзровень рэпрэсіяў і тэрору і гвалту пануе на вуліцах Беларусі. Разам з тым, спадар Еўген, яшчэ адна інфармацыя ад міністра замежных спраў Расіі Лаўрова. Калі я не памыляюся, ёсць заявы Лаўрова наконт заяв Киева. Вот Можем мы их к Лаврову, может быть, мы вернемся немножко позже. Евгений, хотелось поговорить еще, как бы объяснить ситуацию. Сейчас просто на провластных белорусских порталах появляются цитаты депутата Верховной Рады Украины от фракции «Оппозиционная платформа за жизнь» Ильи Кива, который заявляет, что он вообще не считает, что он должен воевать за НАТО в своей стране, что, должен оставаться что Украина должна оставаться внеблоковым государством. И там еще есть обращение, что у Зеленского другая позиция, и у Зеленского есть прямые кураторы, которые фактически спровоцировали сегодняшнее кровопролитие. Мы хотели бы просто вас попросить объяснить, кем является Илья Кива в украинской политике и почему данные заявления сейчас так активно распространяются провластными белорусскими ресурсами. Ну як чому? Це елемент пропаганди. Ківа – це фрік, якого вже вигнали навіть з партії ОПЗЖ, і, думаю, на першому ж засіданні Верховної Ради, яке пройде, виженуть із фракції і позбавлять депутатського мандату. Тому що зрадників ніхто не любить, нікому вони не потрібні. Ківа виїхав перед російським вторгненням на територію Іспанії. Де він зараз перебуває, мені, чесно кажучи, не цікаво. Там немає просто жодних ані інтелектуальних, ані інших підстав прислухатися до думки, які він говорить. Тобто він говорить просто речі, які йому в голову вклала російська пропаганда. Тому це абсолютно не має сенсу навіть прислухатися і говорити про те, ким є Ківа на сьогоднішній момент. В кожному суспільстві є свої фріки, і, на жаль, в українському парламенті теж. Тобто це, можете це вважати такою хворобою української демократії, але факт лишається фактом, що Ківа – це нерелевантний персонаж української політики, тому що він перебуває за межами своєї держави в той час, коли вона піддана агресії з боку Російської Федерації. Про що ми ще можемо говорити? Якого чорта він з'являється взагалі в російському телевізійному ефірі? Це ж абсолютно зрозумілі речі. А до речі, повертаючись стосовно суду над Лукашенком, за геноцид білоруського народу його має судити сам білоруський народ. Це моє тверде переконання. А от за воєнні злочини, за сприяння, на сьогоднішній момент вже теж є конкретне сприяння воєнним злочинам на території України, його, я думаю, буде судити Міжнародний суд. Я думаю, что там довольно большой список можно предоставить, потому что мы видели и миграционный кризис, который был довольно сильно повлиял на ситуацию в регионе, который тоже, я уверена, не может остаться безнаказанным и без реакции международного сообщества. Так само абвінавачанні у міжнародным тэрарызме на адрес Александра Лукашенко выпадаюць, бо у траўні мінулага года ён прымусова пры дапамозе вайсковай авіяцыі пасадзіў рэйс Ryanair, кампанія Ryanair, які рухаўся з Афін у Вільню, ідзе міжнароднае разбіральніцтва на гэты конт. Я памятаю справу Протасевича. Так, справа Протасевича, вядомы кейс Протасевича. У нас таксама ёсць заява міністра абароны России Сергея Шойгу, где он кажет, что российская армия продолжит специальную военную операцию на Украине вплоть до достижения поставленных целей. Это цитата. Так само Шойгу заявил, что у жніўні падчас форуму «Армия 2022» тое, про что вы казали, спадар Евген, пройдзе першы международный антифашистский конгресс. Вы только удумаетесь. Россия проводит международный антифашистский конгресс. Еще раз нагадаю вядомую цитату Черчилля про то, что будучыя фашисты будут называть себя антифашистами. Давайте послушаем. Якщо встигнуть. Добрый день. Приступаем к работе. В соответствии с решением Верховного Главнокомандующего с 24 февраля российские вооруженные силы проводят специальную военную операцию с целью защиты населения Донбасса, демилитаризации и
денацификации Украины. Главное для нас – защитить Российскую Федерацию от военной угрозы, создаваемой странами Запада, которые пытаются использовать украинский народ в борьбе против нашей страны. Российская армия не оккупирует украинскую территорию, принимает все меры для сохранения жизни и безопасности мирных жителей. Подчеркну, что удары наносятся только по военным объектам и исключительно высокоточным оружием. В ходе боевых столкновений украинская сторона не гнушается использовать мирных граждан в качестве живого щита. Реактивная система залпового огня, орудия, крупнокалиберные минометы размещаются во дворах жилых домов, вблизи школ и детских садов. Хочу поблагодарить личный состав за мужество и героизм, добросовестное и профессиональное выполнение поставленных задач. Группировка Вооруженных сил Российской Федерации продолжит проведение специальной военной операции до достижения поставленных целей. И вот, Евгений, сейчас продолжим наш разговор. Просто на слова министра обороны России хотелось бы привести слова Владимира Зеленского, его обращение после обстрела Харькова. Он назвал именно Россию государством-террористом. Процитирую: «Ракета в центральную площадь Харькова – откровенный, ничем не прикрытый террор. После такого Россия – это государство-террорист. Никто не просит, никто не забудет». Ну, думаю, что простит. Прошу Никто прощения, не пробачит, никто не простит, никто не забудет. простит. Да. Вот видим ситуацию, на самом деле... Ну так, і больше за тое, што паведамлялася, што падчас вось гэтых абстрэлаў ёсць ужо і параненыя, і забітыя ў цэнтры Харкава, што яшчэ раз сведчыць пра забойства мірнага насельніцтва абсалютна ўразрэз той хлусні, якую агучыў міністр абароны России Сергей Шойгу. Да, но вот в заявлениях, хотелось еще раз вернуться на секундочку к тем заявлениям и требованиям Путина. Очень часто сейчас в риторике российских властей Москвы звучит понятие денацификации. Вот хотелось бы понимать, что имеется в виду и с чем именно Россия, по их словах, пытается бороться. Знаєте, хотілося б дожити до того, щоб мозок Путіна було взято для дослідів, і тоді ми знайшли там той шматок, який відповідає за денацифікацію України. Це, я думаю, я не лікар, не знаю, але я думаю, що це якась пухлина. З тієї простої причини, що і на території України, і на території Білорусі під час Другої світової війни нацисти вбили мільйони людей. Про яку денацифікацію можна говорити? Це маячня, російською мовою бред. Я розумію, що перебуваю в телевізійному ефірі, тому утримуюсь більш від оцінок Путіна, від цитування оцінки, яку йому дали харківські вболівальники ще в 2014 році, але в Україні це вже в публічному обіході. Денацифікація – це хвороблива уявлення Путіна. Розумієте? Він сам не знає, про що, ну, в даному випадку, про що він говорить. Просто він грається з історичними фактами і намагається в такий спосіб налаштувати проти України світову спільноту. Но зачем? І його вже навіть не... Неужели для чого? Ну як для чого? Він же ж має бути в очах світової спільноти лицарем, який не просто вбиває українських дітей, а вбиває їх для чогось. Він же доводить, він же неодноразово ще з 2014 року говорив, що він на території України воює з Заходом. Невже ви цього не пам'ятаєте? Невже ви не розумієте, що для нього життєво важливо зруйнувати Україну як державу, як таку? Невже ви не розумієте, що руйнування України і руйнування Білорусі – це як держав, це ланки одного ланцюга? Невже ви не розумієте, що він воєнний злочинець?
Я думаю, что мы прекрасно Мы это все понимаем. добре и- розуміємо, просто не всі, я думаю, глядачі, магчыма тыя, хто асабліва глядзіць нас з Расіі, разумеюць, што ж То есть такое. есть вещи, которые просто иногда мы хотим озвучить, хотим проговорить, поскольку это важно в нашей информационной борьбе с той информацией, которая постоянно появляется в прокремлевских, пророссийских источниках, в СМИ. Евгений, мы очень благодарны, что нашли время на то, чтобы с нами поговорить. Евгений Магда, украинский политолог, был с нами на прямой связи.